Усім привіт, і з вами Цвібель. І в цьому відео я хочу показати вам такий от цікавий апгрейд і, можливо, провести його, так би мовити, тестування в реальних умовах. Апгрейд стосується мого ось цього мікрокомп'ютера, який вам, можливо, відомий по моїм минулим відео. От. Ну і ось тут, хто підписаний на мою сторінку в Facebook або присутні в моєму списку друзів, могли бачити ось такий от допис. Ну, це я показую в мобільній версії. От. І ось ви можете бачити, що я тут провів до цього апарата невеличкий апгрейд, провід сантиметрів 25-30, скручений спіралькою, і також додав декілька програмок. Тепер мій мікрокомп'ютер вміє передавати музло по FM-радіо. Цікаво, який радіус дії дадуть оті 25 см. І ось така от фотографія. Якщо кому цікаво, ось вона в збільшеному, так би мовити, масштабі. Ось ви можете бачити ось така от спіралька. От. В розтягнутому вигляді вона сягає довжиною десь приблизно, ну, десь 25-30 см. От, був, заміряв. І згідно з офіційною документацією, яку я зараз тут пошукаю. Ось ця документація і ось до GPIO-4, який також має функцію GPIO-G-Clock. От, пін номер 7, якщо рахувати з цього, от, ось це перший, другий, там, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, от саме до сьомого, я от якраз і підключив. Ну, тут ще, правда, не видно, але даний GPIO-пін має номер 7. От. Ну і саме сюди необхідно підключити провід сантиметрів з 25, десь так приблизно. От. Для того, щоб можна було нормально передавати FM-радіо. Також я на даний комп'ютер встановив програму для передачі музики по FM-радіо, там їх є декілька різних варіантів, різних версій. От. І та, що більш-менш працює, я її якраз тут і використовую. І необхідно провести, так би мовити, тестування на дальність. От. Навіть якщо без використання даної антенки, дальність іде десь приблизно, так, щоб не збрехати, ну, десь декілька сантиметрів, десь до 10 сантиметрів над ось цією платою, то з використанням антени даний радіус дії дещо, так би мовити, збільшиться. Давайте це перевіримо. Отже, як і в своїх минулих відео, хотів трошки повихвалятися своєю цією колонкою, яка ловить FM-радіо, хоча вона ніфіга не ловить. Ось настроїв я її на таку саму хвилю, як і свій радіопередавач, але, на жаль, от знаходиться десь на балконі розташував я свій радіопередавач, і десь у межах двору ось така от колонка нічого не ловить. Щоправда, вона часом ловить, якщо антенну розташувати ось тако і схопитись за сам кінець антени, але, на жаль, не сьогодні. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це якісь перешкоди, можливо, антенна не підходить там на приймачу чи на передавачу, я геть не знаю. Але я вже хотів, так би мовити, зупинити дане тестування, але, на щастя, у мене є такий от Baofeng. Це радіостанція, ну, тобто рація, от, яка має у своєму складі FM-приймач. Так, давайте зараз спробую зловити дану радіохвилю. Так, щось вона не хоче грати. Так, це в межах двору воно повинно.
Щось одне із двох. Або щось сталося із самим передавачем, або тобто там живлення вимкнулось, або сьогодні просто явно, так би мовити, не мій день. Так, щось пішло не то. Так. Так, отже, нарешті я чую музику. Я сподіваюся, що за цю музику мене на Ютубі не забанять. Так, і відходимо десь трошки подалі від нашого передавача. Так, і десь уже. Потім, в принципі, замірюю відстань. Десь там на балконі, знову ж таки, нагадаю, розташований радіопередавач. Так. І я от не знаю, з якої причини минулого разу не зловила десь уже на такій от відстані. От. І зараз повинен бути такий от фокус-покус. Так. От там десь знаходиться передавач на тих балконах. Так. Трошки ховаємось за бетонно-цегляну стіну будинку, і все, сигнал пропадає абсолютно. Так, сигнал тут пропав. Так, в принципі, там, тут на районі тут у нас є такий от собі пустир, який дуже такий от зарослий. Тут колись був проєкт по побудуванню якоїсь багатоповерхівки, не знаю, але потім той проєкт загорнули вже пару десятиліть як. Так, і ось тут вже пробивається якийсь сигнал. Я вже десь звідси бачу свій балкон. Так. І тут вже, в принципі, пробивається якийсь сигнал. Так. Спробую якимось чином сюди пробитись, продертись. Так, ну, загалом нагадаю, що радіохвилі частоти FM, це 10-метрові, здається, чи то метрові хвилі, це з частотою 88-108 МГц, ось на моєму передавачі 92,3. Так, ну і ось через ці заросли пробивається досить. Та йди ти в баню. Так. Досить нормально пробивається через оці от зарослі. Так, ну і в принципі по цьому от району. Зараз ще спробую пройтись трошки. Так, а тут музика нормально чутна. Відстань десь більше 100 метрів. Але сигнал все ще є. Так, туди якось пройтись трошки неохота, оскільки там зарослі висотою з мене самого. Ну, майже. Так. Ну, загалом десь. А в принципі, можна буде потім заміряти на Google картах. Ще ось можу ще пару метрів пройтись. О, а тут навіть якийсь сигнал став більш такий чистий. Чи що? А, тут знову він губиться. Це загалом більшу міру через те, що йде якась чи то перевідображення, чи то інтерференція радіохвиль. Тобто вони. Отут уже сигнал більш такий чіткий, і я звідси бачу свій балкон, який вон там. Десь трошечки видно з-поміж отих от зарослів дерев, господи. От там, бачите, по центру кадра, ось ці от зарослі, вони, я пам'ятаю, вони там ще
були геть такі маленькі, оті дерева. Ледь-ледь пробивалось, коли ми там ще з хлопцями лазили. А зараз піди полазь. Це заліз, як в чарівному тумані з мого вірша. Поглина тебе на годину, а випустить через рік. Отже, така от цікавинка. Так, ну загалом ось якась будка собача, там живе собака дика і замок амбарний висить. Так, ну і загалом тут десь трошки губиться, от, оскільки поглинається оці от 100 МГц. Та щоб тебе на дерево, як в морі кораблі. А ось тут. Так, тут сигнал трошки пробивається. Але трошки він загалом згасає. Тут також пробивається, але прямої видимості балкона немає. Я ледь-ледь чую. Це зв'язано з тим, що десь дані хвилі, вони частково відображаються, відбиваються. Ну і вони досить таки непогано поглинаються от тими от осінніми зарослями. Ну, в принципі, взимку, коли це листя все пооблітає, воно буде дещо, так би мовити, з цим простішим. Можливо, буде якось трошки далі ловити. Так, ну от я знаходжусь за межами, так би мовити, досяжності. Тобто я від радіоприймача сховався, можна сказати, за стіною будинку, за подвійною стіною, там разом з кімнатами, з вікнами і людьми всередині. Так що тут сигнал взагалі не пробивається. От. Це якби у мене була антенна на висоті десь приблизно, як та водонапірна вежа, її, мабуть, не бачите. Ну, чи хоча б хоч як оцей стовп, от, десь на вершині стовба зачепити. От. І щоб була пряма видимість по всіх усюдах, от, то можна було б крутити своє радіо по всьому району, по суцільному радіусі дії. О, і тут десь приблизно я маю ось за цим деревом бачити свій балкон з радіоприймачем. І тут звук стає такий от геть чистенький. Практично чистенький. Так, пряма видимість дає, так би мовити, свій хороший знак. Ну і само собою багато чого залежить від самої антени, від її розміщення. Так, поки що вимкну радіо. Так, ну отже, таке от тестування. Загалом які ми сердиті. Отже, загалом тестування, я думаю, пройшло вдало. Якби була можливість потестувати разом із кимось на більш дальній дистанції, це було б досить непогано, досить таку неймовірно. Так, ну а зараз поки що тестування на відкритому повітрі завершено. Отже, я завершив тестування свого радіопередавача. Він знаходився ось на цій точці, тут де ось будинок, тут де на балконі він був розташований. І десь по ось цьому пустирю, навпроти ось цього от будинку, ось приблизно до цієї точки я був доходив. І відстань складала десь приблизно з 70 метрів, тобто на 70 метрах, незважаючи на ось ці от зарослі, на ці от джунглі, більш-менш така от нормальна якість передачі звуку була, от як ви могли також помітити. Так що, в принципі, якщо в мене знайдеться також можливість випробувати даний апарат на більш такій відкритій місцевості, то я думаю, що там
із ось такою от антеною, ось, набереться, ну я не знаю, десь приблизно з метрів 100 або навіть 150, це якщо вже брати, не знаю, на стадіоні якомусь чи що. От. А якщо сюди ось між самим комп'ютером, ну тобто між вихідним цим от піном і антеною, поставити якийсь фільтруючий каскад, каскад підсилення, подати додаткове стабільне живлення, от, яке орієнтовано на діапазон в 100 МГц, то можна добитись ще більш такого от, більш широкого кругозору, от, і більшої дальності, так би мовити, більшого радіусу дії. От. А це значить, що можна крутити своє піратське радіо на районі, от, або вести свої якісь там подкасти, чи як це там зараз називається, на відстані, ну тобто в радіусі дії, те, що більшому за 70 метрів. І ви також можете собі придбати Raspberry Pi Zero або Zero W. От. І зробити собі також такий от проєкт, або такий проєкт, який я, на який я робив огляд в одному зі своїх минулих відео, там, де використовувався ще ось це от USB OTG порт для підключення його до там, комп'ютера, ноутбука, чи там будь-яку іншу пристрій, який працює із USB звуковими картами. От. Ну і щоб мати можливість крутити свою музику через FM-радіо. І загалом таке от, такий, така порада, якщо ви тестуєте якість FM-передавача, то найкраще це запастись кількома FM-приймачами, оскільки, як ви могли помітити, що у мене були трошки проблеми із тою колонкою, тому що вона трошки китайська, от, я міг зловити хвилю, лише знаходячись в безпосередній близькості до самого апарата. От. А вже на вулиці я повинен був стояти під балконом, розташувати антенну горизонтально і схопити її рукою за кінець. От. І тільки тоді можна було щось таке почути, от, що там передавалось по радіохвилям. Як тільки руку відпускаю, зразу вже йдуть перешкоди. А от FM-приймач, вбудований в рацію, в Baofeng, який подобається не тільки мені, а ще й більш таким от професійним користувачам рацій, от, то в принципі можна ловити, можна користуватись саме як рацією і як FM-приймачем. Отже, даний апарат також може працювати в якості тестового пристрою для тестування FM-радіопередавачів. Ще був такий варіант випробувати разом із тим FM-радіоприймачем, який вбудовано в мобільний телефон, але я не знаю, чи вдалося би мені записати відео із голосом і зі звуком, який приймається на FM-радіо. От, мені здається, це було б трошки, так би мовити, неможливо, я би навіть сказав. А іншого запасного телефону я, на жаль, не маю. А може й на щастя, а то був би оплутаний тими проводами, як собака дика. Ну і, в принципі, це все, що я хотів поки що сказати в даному відео. На цьому в мене все.
Якщо дана інформація була вам корисною і цікавою, то ставте лайк, підписуйтесь на даний канал, якщо хочете більше цікавих дослідів. Можете мене також підтримати морально і фінансово. А з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео. Так, значить, з'явився привід піти на стадіон. Да. Пізній осені. Не знайшов коли. Ну, добре.